У Дніпрі у бібліотеці для молоді імені Світлова створили імпровізовану міні-кав'ярню для військових. Кажуть, таким чином хочуть віддячити та просто попіклуватись про тих, хто нас захищає. До нас приходять наші герої, наші воїни, які поруч приїжджають, щоб лікуватись або пройти, отримати консультацію лікарів. І вони приходять до нас ксерити документи. А потім, коли похолодало, ми побачили, що вони потребують нашої уваги та допомоги. Теплу каву стали робити. Така виникла ідея. Ми їм пропонували, щоб вони у нас відпочили, відігрілись, постояти на вулиці в черзі. Ну, це по-перше. По-друге, взагалі нам хотілося виразити їм свою подяку. У майбутньому кав'ярню планують розширити та зробити тематичне оформлення. Наразі бібліотека потребує кавомашини для міні-кав'ярні і шукає можливих спонсорів та небайдужих громадян. Волонтери долучаються, вони роблять млинці, роблять пиріги, ми робимо пиріги, покупаємо смаколики, печиво і пропонуємо нашим воїнам каву або чай. Пані Ольга зазначає, що часто військові трішки соромляться такої уваги та навіть відмовляються від смаколиків.